Слідами розстрілу поліція затримала підозрюваних у вбивстві сина бізнесмена, трирічного малюка, і відстежила, звідки стріляли. Жінку у нокаут. У Львові п'яний прямо на пішохідному переході ударом збив жінку з ніг, і виявилося не лише її. Боб-кросинг по-українському. Як у нас працює поширений на Заході обмін книжками у публічних місцях, дослідження вікон. Підсумок першого понеділка зими від вікон. Вітаю вас. Слідами трагічної стрілянини силовики затримали підозрюваних, які учора ввечері біля столичного ресторану намагалися поцілити у депутата і бізнесмена В'ячеслава Соболєва. Та куля забрала життя його трирічного сина. Спочатку повідомили, що стріляли по позашляховику з іншої автівки. Потім поліція заявила, поціляли з номера готеля, який винайняли заздалегідь. З новими деталями цієї гучної справи – Артем Сорокін. Зайшла стрільба, вистрілили в автомобіль Range Rover. Серед міста Києва – перетин вулиць Льва Толстого та Тарасівської. Десяток авт поліції та швидких. Поруч – позашляховик Range Rover. З боку водійського сидіння – простріляне скло. Видите, польове отверстие. По цій автівці невідомий відкрив вогонь. Всередині позашляховика було четверо – чоловік, його дружина, їхня дитина та ще одна жінка, родичка родини. Поранення від пострілу дістав трирічний хлопчик. Відбувся постріл. Я бачила, як на перехресті стоїть дві машини, і рейндж-ровер, і легковик. В легковик сів за водійське кермо чоловік, і поспішно машина від'їхала. Батько вибіг з машини з дитиною на руках. Дитина кричала, що їй боляче і пече. Батько кричав: «Викликайте швидку». Невідомий чоловік стріляв у потерпілого, але куля потрапила у трирічного хлопчика. Його доставили негайно до лікарняного закладу, але по дорозі до лікарні хлопчик помер. Чоловік у рейндж-ровері, в якого, ймовірно, поціляли зловмисники, бізнесмен з Янакієвого на Донеччині В'ячеслав Соболєв. Депутат Київської обласної ради із фракції «Солідарність». Соболєв працював заступником голови правління «Нафтогазу». Він підприємець, засновник торгівельної мережі «Обжора» та власник ресторану «Маріо», біля якого і сталася стрілянина. Тут доволі багато крові. Пытались занести, я так понял, в ресторан. Работает на месте полиция, работает оперативно-следственная группа. І вулиця зараз повністю перекрита. Аби віднайти зловмисників, правоохоронці встановлювали, чи є камери відеонагляду, які могли зафіксувати злочинців. У столиці оголосили спецоперацію. Збираються пояснення свідків, осматривається місце происшествия. Кілька годин тому керівництво національної та столичної поліції відзвітувало. Затримали підозрюваних, їх двоє. Вони не є киянами, їм 18 та 19 років, і з ними проводять невідкладні слідчі дії. У поліції заявили, було заплановане замовне вбивство, і затримані є виконавцями. Хто замовник, правоохоронці кажуть, ще з'ясовують. По рейндж-роверу стріляли не з автівки сірого кольору, як повідомляли раніше, а з житла, яке зловмисники орендували у будинку поруч. Після того, як ми встановили траєкторію польоту кулі, ми змогли визначитись приблизно, з якого будинку вела стрільба. І також після цього вже вийти на виконавців цього злочину. Наші спеціалісти, наші слідчі і оперативники знайшли зброю, з якої було здійснено це вбивство. Одна із версій, що причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Після того, як правоохоронці повідомили про те, що зловмисник стріляв не з автівки, а з житла, яке винаймав з різних джерел, стала надходити інформація про те, що це житло – це ось цей готель. Він розташований на третьому та четвертому поверсі цієї будівлі, і звідси насправді дуже гарно проглядається саме перехрестя вулиці Льва Толстого та Тарасівської, де і стався інцидент. Співробітник готелю Павло нам розповів, в нього сьогодні цілий день слідчі дії. Допитують, вилучають відео з камер. Це із ряду вон, це не тільки для готелю. Це як для мене, для самого, як для людини, це дуже тяжка ситуація. Дійсно, каже Павло, зловмисник тут вчора проживав. Але один, без свого спільника. Винайняв собі тримісний номер на одну добу, був без валізи, лише з великим наплічником. І підозри співробітників готелю не викликав. Кажуть просто у поліції, що він ретельно, вони готувалися до цього. Тут ви нічого підозрілого не помічали? Ні, нічого. Тобто абсолютно вони були звичайними? Да, ну то есть, ну понимаете, ребят, 30 номеров и постоянно какое-то движение людей, поэтому
как бы определенно что-то заметить подозрительного. Это очень сложно. Меня не было здесь на смене, но так как я общался с коллегой, она сказала, что вполне себе... Нормальний, обычний. Обычний, да. Обычний молодий чоловік. А він обирав цей номер? Ну, тобто він от конкретно, щоб вікна кудись виходили? Я не розповідаю таку інформацію. Ну, я думаю, що так. Пострілу, каже Павло, його напарниця не чула. Одразу після скоєного зловмисник з готелю виїхав. Його зі спільником затримали уже за іншою адресою, розповіли у поліції. Докази, що їх вдалося отримати, правоохоронці певнять вагомі. Найближчим часом затриманим мають оголосити підозру і обрати запобіжний захід. Правоохоронці наполягатимуть на триманні під вартою. За скоєне на зловмисників може чекати довічне позбавлення волі. Артем Сорокін, Борис Бондарчук та Ілля Кондратенко. Програма «Вікна». СТБ. Втрати на передовій. Минулої доби на Вибухівці підірвалися двоє українських воїнів. Офіцери спецпідрозділу СБУ «Альфа» у Службі безпеки вже підтвердили. Полеглі підполковники 37-річний Денис Волочаєв і Дмитро Каплунов, який до свого 39-го дня народження не дожив три дні. Штаб ООС зазначив, спецпризначенці виконували бойове завдання з перекриття шляхів ворожим диверсантам, які намагалися проникнути в тил наших позицій на Донеччині. Рідним та близьким загиблих висловив співчуття президент Зеленський. На своїй сторінці він написав, цитую, «Ми обов'язково доб'ємося припинення вогню». Тим часом на передовій минулої доби режим тиші порушували 7 разів. Із заборонених мінометів 82-го калібру ворог випустив 6 мін по оборонцях Новогригорівки. Від початку цієї доби пострілів не зафіксовано. Вона прожила 5 років у війні, поховала чоловіка, а потім сина. І ось цих вихідних кіборг у цивільному, як називають мешканців багатостраждального опитного, 79-річна Марія Горпинич згоріла живцем у власній хаті, бо рятувальники просто не змогли заїхати до селища. Скільки є таких на передовій, куди не потрапляють ані швидкі, ані пожежники, знає Марія Малевська. Заїхати до опитного можна 2 шляхами. Єдина асфальтована дорога на лінії вогню – це фактично Донецька кільцева. Ось там вже Донецький аеропорт. Інша ґрунтова пролягає через заміноване поле, і вона далеко не завжди проїзна. Понівечені хати, прострілені, зрешечені паркани, жодного вцілілого будинку. Тут немає світла, води та газу. І так від 2014-го. Опитне було одним із перших українських населених пунктів, куди прийшла війна. 40 хвилин стояли там, щоб проїхати сюди, тут тушити. Ну, не проїхали. Воно тут таке плам'я було. Ану. Коли востаннє ви в опитному бачили швидку чи пожежну машину? У нас швидкі ніколи не буває. Нас ілі солдати вивозять, ілі на своїх машинах, в кого є. Хто на чому? На мотоблоках їдемо. Тобто екстрені служби взагалі до вас сюди не потрапляють? Ні. Ці кадри зафільмовані рік тому. Її любили всі. Волонтери, військові та журналісти завжди привозили старенькі ліхтарики або свічки, бо знали, як вона боїться темряви. Темно, я в хаті одна боюся, жутко мені. Окна забиті. Досками. Пленкою, досками. Вона садила город, не здавалася до останнього, хоча зізнавалася, після синової смерті заходити у будинок і лишатися в ньому самій дуже тяжко. Ось це розбило, це вже сина не було вже. Я вже сама була. Моя синонечка. Вже 2 роки. Пристрілили. Поховати її Вітю довелося просто у вирві від того самого набою, що вбив його. Доступ на цвинтар через бойові дії був закритий. Тут темно. Їхати на мирну землю не хотіла до останнього. Волонтери пропонували госпіс. Родичка із Західної України хотіла забрати до себе, але Марія Горпинич мріяла. Колись її понівечений будинок усе-таки відновлять. Тупить є чим, їсти є чим, або мир був. І ви не стріляли. І от це і все. І хату таки відбудували. Силами волонтерів цьогоріч поставили вікна, двері. Обласна адміністрація дала шифр. Тепер усе це згоріло вщент. Пожежна сказала, що через поле вони не зможуть заїхати, бо що там посадять машину там в грязь. І поїхали через асфальт, доїхали до поста, так як там участок траси прострілював, ми пост не підтвердили можливості, не робили запрос на СКК, але не було підтвердження
гарантии прекращения огня. Пытались силами своих подразделений потушить пожар за допомогою водовоза. Основная задача была, что уже когда мы это обнаружили, огонь... Ну, дом був почти що згорівший, ну, із основних задач було, щоб огонь не перекинулося на другі дома. Якби в селищі було світло, трагедії би не сталося. Але перспектив, що воно тут з'явиться, кажуть місцеві урядники, жодних. І гарантій, що не трапиться нового лиха, коли знадобиться допомога швидкої або рятувальників, теж немає. Взагалі-то треба відселити людей для безпеки. З цією дорогою ґрунтовою нічого не можна зробити, щоб вона була проїзна? Можливо. Чи ви зверталися кудись, щоб виділили гроші, щоб щось з цим зробити? Тоді це проєкт, це довгобуд. Там треба робити або за допомогою інших коштів, ну за державні кошти це буде довго. На віконці вигорілої баби Марусиної хати дві червоні гвоздички. Сусіди принесли. Будинок і досі тліє. Зараз чекаємо людей, щоб знайти якісь фрагменти бабушки Маши. Надеемся, что найдем, чтобы захоронить ее. Не знайшли, потому что ще триває, ну, пожежа там є, вогонь ще триває. Зараз їдуть люди, будуть проводити розкопки. Якщо, ну, знайдуть рештки, то буде вже проводитися, ну, це якщо. За підрахунками волонтерів таких населених пунктів із обмеженим доступом, куди в разі лиха екстрені служби потрапити можуть не завжди та не відразу, на лінію розмежування нині близько 70. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Ті, хто за Росію, можуть поїхати. Володимир Зеленський не бачить сенсу боротися на Донбасі за людей, які вважають себе суто росіянами. Про це він заявив в інтерв'ю західним ЗМІ. Я вірю і знаю, що є люди, які за Україну. Потім є ті, хто розгубився, і нарешті є ті, хто за Росію. Ті, хто за Росію, можуть переїхати. Росія зараз роздає нелегальні російські паспорти. Що стосується розгублених, якщо хтось має український паспорт, а потім додатково отримує російський паспорт і отримує соціальну підтримку тут і там, то він заблукав. У мене немає морального права пирхати, ми повинні повернути цих людей, аби боротися за них. Але я б не став боротися за людей, які вважають себе суто росіянами. Що ж до виборів на окупованих територіях, позиція Зеленського така. Спершу контроль над кордоном, а потім вибори. Тобто вони можливі винятково за українським законодавством і лише після деокупації. Зеленський підкреслив, уже за тиждень на зустрічі нормандської четвірки в Парижі. Він сподівається на підтримку західних партнерів. Але якщо підтримки не побачить, запевняє, не змовчить. Пізніше президент заявив, підготовка до зустрічі в нормандському форматі перейшла в активну фазу. Зеленський повідомив це під час свого уже традиційного звіту за тиждень, знятого на мобільний телефон. Цього разу Зеленський звітував під час тренування на біговій доріжці. Перерахував досягнення уряду, зокрема те, що вдалося швидко знайти гроші на виплату заборгованості вчителям та лікарям. Зупинився і заговорив про майбутню зустріч нормандської четвірки. На ній сподівається домовитися не лише про повернення окупованих територій, а й про конкретні терміни. Хочеться дійсно припинити вогонь. Припинити вогонь і надати можливість закінчити ці війни. Кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вище, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. Тобто ми просто не хочемо бути на місці, ми хочемо, щоб все це закінчилось. Жінку у нокаут у Львові. Чоловік ударом в обличчя звалив жінку з ніг, коли вона з песиком на руках просто собі йшла пішохідним переходом. Мить удару зафіксував відеореєстратор авто. Ось молодик іде їй назустріч та зненацька б'є. Жінка падає та сильно вдаряється головою об бруківку. Їй на допомогу кидається перехожий, а хуліган спокійно собі рушає далі. Уже за кілька хвилин на сусідньому перехресті молодик ударив іще одну жінку. Там його вже скрутили очевидці.
По вулиці Куперника перехожими громадянами затримано чоловіка, який завдав тілесних ушкоджень жінці. Значить, по виїздам на місце події екіпажем було виявлено чоловіка. В нього були ознаки алкогольного сп'яніння, він був трошки агресивний. У поліції загалом зафіксували 4 таких напади. По медичну допомогу звернулися 2 постраждалі. 25-річного затриманого доправили на огляд до психіатричної лікарні. Відкрите карне провадження за статтею «Хуліганство». У стилі 90-х підприємство з європейськими інвестиціями вийшло до ЗМІ розказати, вони стали жертвами колись класичного маски-шоу з рейдерами. Тиждень тому роботу провідного поліграфічного комплексу, який забезпечує українцям 500 робочих місць із середньою зарплатою 29 тисяч, на 14 годин паралізували півсотні силовиків, які вдерлися без попередження під час робочого дня. Відбувався якийсь просто жах. І цей жах відбувався практично 14 годин. Навіть неможливо передати словами. Це я такого бачив тільки в фільмах за 90-ті роки. Коли люди не могли взяти телефони з робочих місць, коли охорону практично лицем об стіну прижали. Ну, це просто був якийсь жах. Таку ситуацію керівництво і адвокати підприємства пов'язують із результатами нещодавнього аукціону, де вони, запропонувавши найбільшу ціну, придбали майно іншого збанкрутілого поліграф-комплексу «Бліцінформ». Та арешт цього майна одразу після купівлі зініціював «Укрексімбанк», який був кредитором збанкрутілого «Бліцінформу». Все це є якраз ознаки недобросовісної конкуренції, як один із варіантів, або ж спроба зупинити підприємство, зупинити виробництво для того, щоб в майбутньому території понад 20 гектарів, які розташовані в місті Києві, використовувати під забудову. У мене є друзі, які працюють в будівництві. Вони мені сказали, що на цій території можна побудувати 400 тисяч метрів квадратних житла. Якщо це перевести в гроші, я думаю, можете зрозуміти, про які гроші йде зараз мова. Через рейдерський скандал з українським підприємством, яке виготовляє продукцію для 11 європейських країн, наразі іноземні партнери призупинили договори, які за рік мали би принести 11 мільйонів євро. На їхніх полях і досі стоїть почорніла пшениця. Мешканці села на Київщині живуть як у бойовику, бо 7 місяців змушені воювати за власну землю. 1000 гектарів разом із урожаєм нібито захопили рейдери і контролюють не лише поля, а й техніку. Сутички, зброя та підпали. Щомісяця в поліції відкривають кілька кримінальних проваджень і проти селян, і проти так званих рейдерів. Розбиралася Майя Підгородецька. Плакав мене зоняк, що це хліб пропадає. Це ж наш хліб. Пан Володимир показує нам почорнілу пшеницю. Нива з незібраним збіжжям у пенсіонера просто за хатою. Це вперше в житті господарі змушені споглядати, як гине врожай на власній землі. Воно бидло наїхало і це таке знущається з людей, а? Так, мешканці Вільшанської новоселиці на Київщині називають тих, хто, за їхніми словами, у них усе забрав. 15 років тому селяни створили тут сільськогосподарський кооператив. 400 власників паїв об'єдналися, створили групу засновників, обрали голову і засвідчили все статутом. СВК «Новоселицький» зареєстрували, найняли працівників і гуртом заробляли гроші. Кожен зі свого паю щороку мав понад 10 тисяч гривень і купу кооперативних бонусів. Для пайовиків і для працівників оброблялися городи. Двічі на море возили. Або ж один раз на море повезуть, другий раз повезуть нас. То на фонтани ми в Вінниці були, то у Софіївку возили, то в Карпати нас возили. Придбали власну техніку, відремонтували сільськогосподарські приміщення, школу. Та 7 місяців тому прибуткове господарство, кажуть селяни, захопили рейдери. Ми не знаємо, у нас тільки маріонетки, виконавці. А хто за цим стоїть, ми не в курсі. Почалося зі зборів засновників, про які самі засновники й гадки не мали. З десяток селян, що, за словами місцевих, не мали права голосу, обрали іншого голову. І вони як робили збори,
то вони нас нікого не кликали. Вони тільки одних алкоголіків покликали. І цього самого дня в реєстрі з'явилося ім'я нової керівниці – жінки, котра покинула село ще 11 років тому. Відтоді в селі повсякчас мешкають невідомі молодики. Усіх старих працівників звільнили, а з рахунку кооперативу, твердять люди, вивели майже 12 мільйонів гривень. Коли селяни спробували зібрати свій врожай, їм завадили. Фізично пані Олені розбили голову. Нас залякують вони. З бітами, з лопатами. Людину збили, машиною протягли. Коли вже рейдери своєю чергою намагаються зібрати врожай, на свою підтримку звозять зо сотню хлопців спортивної зовнішності. Приїздять і правоохоронці. На цьому відео в тяганині з поліцією бабусі з палицею ламають ногу. Ті ж тітушки мене пхнули, я впала головою, ударилась. То я тут же 10 день лежала в Києві в обласній лікарні. Під час останніх сутичок зайнялося поле, а найбільше дісталося колишньому голові Миколі Мовчану. Ми стояли біля сільської ради. Нікому не заважали, їх дві машини під'їхало, чоловік 10 вискочило, людей забризкали газовим балончиком і почали бити. Їздили з собаками, травили, і з автоматами їздили, з вікна показували. Людей залякують, щоб люди не заважали. Разом із землею рейдери захопили і техніку. На територію бригади селян не пускають. Тут спілкуються з людьми крізь паркан. Саме в тракторній бригаді, кажуть люди, й отаборилася їхня нова голова. Вона навіть до людей не виходить. Ми пайщики, засновники прийшли. Це наше майно, це наші робочі місця. Вона понаймала тітушок. За 7 місяців до власників землі таємнича Наталя Войтенко не вийшла жодного разу. Не зробила цього й сьогодні. Намагаємося зателефонувати. Довгі гудки. Охоронці нічого не розповідають. Вона на роботі буває? Сейчас не видел, сегодня не видел. А коли буде? Вона не отчитується, я сторож. Проте, чи намагається втрутитися у ситуацію районна влада, йдемо запитати в голови. Класика. Очільниця райради Наталія Баласинович зникла. Є лише радник. Він нічого не знає. Сьогодні якраз не знаю. А подзвонити запитати? На жаль, зараз зв'язку немає. А потім радник виходить до нас зі своєю камерою. Ви мене знімаєте, я вас. Селяни певні, всі їхні скарги в район марні. Рейдерством у Вільшанській Новоселиці опікується місцева влада. Адвокат Микола Неділько пояснює, на Новоселицькому застосували традиційну схему. Таких сотні в країні. Сфабриковані зібрання, чорний реєстратор і блокування будь-яких змін у реєстрі. Тобто проголосувати ще раз і повернути все назад не можуть. На угіддя та техніку накладено арешт. Пішли оскаржувати дії державного реєстратора до Мін'юсту, у відповідну комісію. Пішли оскаржувати дії державного реєстратора по судам. Пішли оскаржувати дії в Національну поліцію, в прокуратуру, в СБУ, в ДБР. Звернулися до народних депутатів, звернулися до президента України. Скажіть, будь ласка, до кого ще звертатися? Про перебіг справи рейдерства запитуємо в поліції. Тут пояснюють, так довго з'ясовують, бо в цій історії вже 12 карних проваджень з обох сторін. Вони всі іще знаходяться в стадії досудового розслідування. Ми не можемо, скажімо, як ми, як правоохоронний орган, відмінити цю державну реєстрацію. А ви знайшли цього реєстратора? Реєстратора ми встановлюємо, шукаємо, але він не оголошений в розшук. У поліції вважають, збори, на яких змінили голову, були легітимними. Засновників голосували? Там є люди, які голосували. Їх всіх допитали під протокол. Це все допитано, і ми встановили, що збори проходили легітимно. Все це відбувалося. Були засновники? Ви можете? Звісно, да, були. Оголошено 11 підозр. Усі селянам, що брали участь у сутичках з поліцією та молодиками. Щодо учасників другого боку конфлікту, кажуть в поліції, ще тривають експертизи. Деякі є вже люди, але їм поки що не оголошені підозри. Скільки ще часу забере слідство, сказати не готові. Володимир Миколайович побоюється. До завершення розслідування може не дожити. Це боляче, це я такого не видержую. Мене зразу палаки не дає, й дихати не хочеться.
За підрахунками селян, цьогоріч у полі пропадає врожай на 250 мільйонів гривень. Збіжжя з тисячі гектарів вже ніколи не буде хлібом. 432 людини позбавлені робочих місць і статків. Щоб дізнатися, чому, попри численні звернення селян до Мін'юсту, СБУ, ДБР, ДФС, прокуратури, справа досі не зрушила з місця, а держава втрачає гроші, ми теж надіслали свої запити. У ДФС відповіли, що такої скарги не отримували, а Мін'юст її не розглядав через неналежне оформлення. Та попри це, держреєстратору доступ до ЄДР анулювали і пообіцяли все ж розглянути історію на спеціальній комісії. Майя Підгородецька, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ. Вікна повертаються. Скільки платити за тепло в оселях? Міністерство енергетики просить українців самих визначитися до 20 грудня. Річ у тому, що нікому не зрозуміло, якою буде ціна на блакитне паливо вже з нового року. Усе залежить від того, як закінчаться газові перемови з Росією. Нині 1000 кубометрів газу «Нафтогаз» продає за 5078 гривень. Це без транспортування. І збирається перевести всіх із нового року на так звану страхову ціну – 6961 гривня за 1000 кубів. Пояснює, хоч вона й вища, ніж зараз, зате робить споживачів незалежними від результату переговорів із Росією. За такою ціною «Нафтогаз» пропонує розраховуватися з 1 січня до 1 травня. Для тих, хто не хоче так платити, пропонують до 20 грудня відмовитися від нової ціни і далі платити за нинішніми тарифами. Втім, у разі провалу газових переговорів, ціна на блакитне паливо може суттєво зрости. Якщо договір на транспортування газу буде підписаний, відповідно, це є певна стабілізація ситуації, і ціни потенційно будуть менші, і від цього можна виграти. Якщо ж договір на транспортування буде не підписаний, а в цьому є ймовірність, певна дестабілізація на ринку, яка тягне за собою підвищення ціни. Нагадаю, 31 грудня спливає 10-річний контракт між Україною та Росією на постачання газу до Європи. У новому Росія вимагає визначити ціну не лише за транспортування блакитного палива, а й за його споживання українцями. «Нафтогаз» наполягає, Росія заборгувала гроші, це визнав арбітражний суд у Стокгольмі. А тому пряме постачання в Україну можливе лише у разі компенсації цих боргів. Хід у відповідь. Україна відреагувала на зухвалі погрози Росії. Нагадаю, кілька днів тому спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін заявив, Україна може втратити низку областей. Націоналізм і притіснення малих народів можуть привести до виходу із составу України ряду областей.
Вікна повертаються. То скільки платити за тепло в оселях? Міністерство енергетики просить українців самих визначитися до 20 грудня. Річ у тому, що нікому не зрозуміло, якою буде ціна на блакитне паливо вже з нового року. Усе залежить від того, як закінчаться газові перемови з Росією. Нині 1000 кубометрів газу «Нафтогаз» продає за 5078 гривень. Це без транспортування. І збирається перевести всіх із нового року на так звану страхову ціну – 6961 гривня за 1000 кубів. Пояснює, хоч вона і вища, ніж зараз, зате робить споживачів незалежними від результату переговорів із Росією. За такою ціною «Нафтогаз» пропонує розраховуватися з 1 січня до 1 травня. Для тих, хто не хоче так платити, пропонують до 20 грудня відмовитися від нової ціни і далі платити за нинішніми тарифами. Втім, у разі провалу газових переговорів ціна на блакитне паливо може суттєво зрости. Якщо договір на транспортування газу буде підписаний, відповідно, це є певна стабілізація ситуації, і ціни потенційно будуть менші, і від цього можна виграти. Якщо ж договір на транспортування буде не підписаний, а в цьому є ймовірність, певна дестабілізація на ринку, яка тягне за собою підвищення ціни. Нагадаю, 31 грудня спливає 10-річний контракт між Україною та Росією на постачання газу до Європи. У новому Росія вимагає визначити ціну не лише за транспортування блакитного палива, а й за його споживання українцями. «Нафтогаз» наполягає, Росія заборгувала гроші, це визнав арбітражний суд у Стокгольмі, а тому пряме постачання в Україну можливе лише у разі компенсації цих боргів. Хід у відповідь. Україна відреагувала на зухвалі погрози Росії. Нагадаю, кілька днів тому спікер Держдуми РФ В'ячеслав Володін заявив, Україна може втратити низку областей. Национализм и притеснение малых народов может привести к выходу из состава Украины ряда областей. Это нужно понимать властям Украины и не допускать нарушения прав и свобод проживающих на территории страны этнических групп. Це була його реакція на те, що українська делегація зірвала виступ на форумі ООН із питань меншин депутата Російської Держдуми від окупованого Криму Руслана Бальбека. На заяву російського спікера віце-прем'єр з питань євроінтеграції Дмитро Кулеба відповів так. Володін погрожує виходом областей зі складу України. Вимушений його засмутити. Ніхто нікуди не вийде. Натомість готові прийняти пару областей РФ для відновлення історичної справедливості, демократичного управління та запровадження європейських стандартів життя. Пожартував щодо слів Володіна і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Очередной русский дурак прислал новое стекло для розових очков сторонникам дружбы с Россией. От себя, господину Володину. Говорите чаще, это помогает нам, украинцам, лучше понимать истинные устремления русского мира. Перечитывайте Володиных, а если не доходит сходу, то знайте, что есть многие, такие как я. До ваших послуг, российскомовный украинский националист Арсен. Чи не у кожного вдома є прочитані і вже непотрібні книжки? Їх безкоштовно можна обміняти на нові, вами не читані. Це має назву буккросинг. І така можливість начебто і доступна у більшості українських міст. Утім, наскільки дієва? Еммі Антонюк не давала спокою книжкова поліція у Київському метрополітені. Вона взяла десяток книг і просто залишила їх на станції підземки. Буккросинг – це кругообіг книг у природі. Поясню, як це працює на прикладі ось такої полички для буккросингу у Київському метрополітені. Значить, ви вибираєте звідси книжку, яка вам подобається, читаєте і повертаєте назад, або ж обмінюєте її на власну книгу, чи просто приносите свої книжки сюди. Щоправда, часто сюди кладуть речі з літературою, не пов'язані аж ніяк. У нас тут були дитячі іграшки, були недавно платівки, якісь прикраси кілька разів були, і один раз хтось залишав загублену рукавичку. Ми поки що вчимося, ми на такому дуже тернистому шляху. Наталка Макогон – радниця керівника Київського метрополітену. На поличку, де поки лише одна книжка з народними казками, вона доклала свіжих журналів. Проте це ще не все. Сьогодні я залишу на поличці для буккросингу 10 власних книжок. Залишу тут багато мотиваційної літератури, тому що більшість пасажирів тут студенти, і їм треба надихатися.
Промови та есеї Вацлава Гавела, на честь нього у столиці цілий бульвар назвали. Решта – сучасний нонфікшен і книжки українських авторів. Щойно вони заповнили полицю, як з'явився перший читач. Погортав кожну книжку і обрав «Волю Ізабелли». До слова, це роман моєї колеги Анни Гороженко. Я повернуся сюди ж за тиждень і подивлюся, які книжки забрали, а які залишили натомість, і може навіть виберу книжку чи дві для себе. А поки познайомлю вас з Богданою Романцовою. Читання – це її робота. Богдана – літературна критикеса. Якраз 2 місяці тому я повернулася зі Швейцарії, де бачила отакі кабінки для читання. Вони так називаються пюхеркабіни, тобто кабінки для книжок. І там було дуже багато текстів, причому сучасних. Там були букерівські, нобелівські лауреати, там були останні бестселери. Однак мої полум'яні сподівання на поличку букросингу в метрополітені Богдана швидко загасила. Каже, в Україні ця філософія ще не дуже усталилася. Богдана має власний гіркий досвід, коли книжки безслідно зникали з полиць або їх використовували не за призначенням. Мені здається, що буккросинг в Україні можливий, але він має бути спрямованим. Наприклад, діяти на території бібліотек, де є гарантія, що ці книжки не заберуть люди, які не збираються їх читати. Однак лишати зараз книжки просто на вулиці, на жаль, не варто. Я не думаю, що всі читачі у нас абсолютно безнадійні і не можна взагалі в Україні займатися буккросингом. Мені просто здається, що книжки у нас наразі лишені на вулиці є незахищеними. Буккросинг і справді найкраще діє в кафе і бібліотеках, там, де є контроль. А ось скриньки для книжок у столичному парку, поруч з університетом Шевченка. Вони майже завжди порожні. Я думаю, що все попереду, тому що культура читання, вона формується поступово. І якщо ми будемо формувати культуру читання на всіх рівнях, від шкільної програми до бібліотек і якості їхнього наповнення, поступово вона суттєво підвищиться. А я, як і обіцяла, за 7 днів повертаюся на місце, де заповнила поличку літературою. Хороша новина. Українці не байдужі до літератури і розібрали геть усі книжки з полички для буккросингу. Новина погана. Натомість залишили лише одну стареньку книжку Олеся Гончара про переносці. Я її вже читала, тому натомість собі не виберу нічого. Але я оптимістка і впевнена, що найближчим часом у різних містах України полиці і скриньки для буккросингу будуть не лише спустошуватися, але й наповнюватись. Ема Антонюк, Роман Щербаков та Олександр Назаренко. Програма «Вікна СТБ». Знати в обличчя кожного. У Китаї запровадили нові правила продажу смартфонів. Тепер, перш ніж запустити мобільний, відсканують обличчя його власника. Таким чином, залишитися анонімним користувачем девайсу вже не вийде. Нові правила, як пояснює влада, для більшої безпеки в інтернеті. А ось правозахисники кажуть, навпаки, вони порушують право на приватність. Кількість інтернет-користувачів у Китаї – 800 мільйонів. Більшість із них заходять у мережу через мобільні телефони. Турбота про клієнтів по-шотландськи. Через аварію на газорозподільчій станції без опалення лишилися кілька тисяч осель. Ремонтні роботи триватимуть щонайменше 5 днів. Аби люди не мерзли у холоди, які нині панують у Шотландії, газова компанія розсилає клієнтам обігрівачі зі словами вибачення на кожного мешканця будинку, який лишився без опалення по електричній батареї. Як заявили в газовій компанії, обігрівачі – це подарунок. І наостанок про смачний рекорд. Не українка, а полячка стала рекордсменкою з приготування вареників. Беата Ясек робить їх найшвидше – 1000 вареників за годину. За це її вміння Беату і внесли до книги рекордів Гіннеса. Ганна Гороженко про це. Беата Ясик – власниця бару у Кракові, і вона нерідко частує гостей варениками. У Польщі цю страву називають пирогами. Беата їх робить вправно та швидко. Один вареник усього за 3,5 секунди. Як на мене, всі пироги дуже смачні. Ви можете приготувати будь-яку начинку. Відвідувачі бару завжди замовляють вареники від Беати, бо ця страва буде швидко подана до столу. Справжні пироги мають смакувати саме так. Це дуже автентична страва, дуже-дуже смачна. І коли я приїжджаю сюди зі Сполучених Штатів, завжди замовляю пироги. Щоправда, польські пироги – це і справді українські вареники. За переказами, першим поляком, який
уподобав цю страву, був монах Єацид Одрованш, який у 13 столітті 4 роки прожив у Києві. Звідси він вивіз до Кракова рецепт вареників, які сам готував, і роздавав їх краківським злидарям. Єацин згодом був канонізований у святі, а вареники стали частиною і польської кухні. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. На цьому все. До зустрічі завтра.